Хмельницька міська рада додає 1 мільйон гривень онкохворим. На які суми можуть претендувати люди та за яких умовах, будемо з'ясовувати у темі дня. У прямому ефірі для вас працюють ведучі Алла Самойленко, на жестову мову перекладає Ольга Рибак. Вітаю! З нами у студії В'ячеслав Мороз, головний лікар Хмельницького обласного онкологічного диспансеру. Доброго здоров'я. І Борис Ткач, начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради. Доброго ж. Почнімо з ситуації з онкозахворюваністю. Скільки таких хворих стоїть на обліку в місті, області? Ну, якщо ми будемо говорити в масштабах області, область на сьогоднішній день більше 33 тисяч пацієнтів перебувають на обліку злоякісними новозахворюваннями. Це дезорієнтовно кожний 40-й мешканець боліє на злоякісні новоутворення. По місту Хмельницькому це 5 тисяч пацієнтів. Область займає перші місця з кількості захворюваності в Україні, входить в десятку перших, тому і на сьогоднішній день ми повинні надавати більше уваги даній патології. І за причинами смертності онкологічна патологія займає друге місце, як і в області, так і по статистиці в державі. А які тенденції збільшуються? Тенденції до збільшення, якщо взяти з початку 2000-х років, то по сьогоднішній час на 18% збільшилась кількість онкологічної захворюваності, а за період з 17 по 18 рік захворюваність збільшилась на 2%. А в місті? Ну, тенденція до збільшення захворюваності так само зростає. Це тенденція не області, не міста, це тенденція загальноукраїнська, так. Зараз ми працюємо над створенням реєстру таких хворих. І якщо говорити якраз про той мільйон, то мова йде саме про гормонотерапію. І це стосується таких захворювань, як пухлини молочної залози, пухлини простати. Це в першу чергу. Через те створюється реєстр саме оцих хворих. Ви, пане В'ячеславе, не тільки головний лікар Хмельницького обласного онкодиспансеру, а ще й депутат Хмельницької міської ради. Чому обмежилися виділенням 1 мільйона гривень? Ну, в принципі, я не стою у витоків формування бюджету, хоча я є член постійної діючої комісії при Хмельницької міської ради, профільної, фінансової, бюджетно-утворюючої. Але, враховуючи те, що місто Хмельницький повинно мати збалансований бюджет, збалансовані кошти, тому і, в принципі, ми виходили з того мінімуму, який можливо на сьогоднішній день організувати і точково, цільово надати кошти для використання з метою забезпечення пацієнтів пільговими медикаментами. Ми говоримо про контингент онкологічного пацієнта, яке має право на безоплатне отримання ліків в межах затвердженого бюджету. Пане Борисе, в мене питання стосовно того, чи виділялись раніше такі кошти, чи це вперше? Ну, у нас працює при управлінні охорони здоров'я комісія по відшкодуванню лікування в неміських комунальних закладах. От саме онкодиспансер відноситься до обласних, тобто неміських. І ми кожного року певна сума, десь 360 тисяч, виділялася на таке лікування, але сюди входили і онкохворі, і, скажімо, ті, які потребували операції на серці, які лікуються в обласній лікарні, в госпіталі ветеранів війни, в військовому шпиталі. Через те, ці суми, вони були невеликі, і, як правило, така допомога була одноразова, там, на один курс лікування, а, можливо, навіть і один не перекривав. Ну, ви вже трошки торкнулися того, які там категорії, для яких категорій виділяються кошти гормонотерапія. А оцей мільйон, який передбачений, які категорії хворих можуть претендувати на ці кошти конкретно? Так от якраз от те, що я і говорив, ті, які потребують амбулаторної гормонотерапії. Тобто після лікування в онкодиспансері хворі отих категорій з пухлинами молочної залози, з пухлинами простати, змушені тривалий час амбулаторно, тобто вдома,
приймати певні препарати, в даному випадку це отримувати гормонотерапію. І саме для оцих пацієнтів розрахована, ну, скажімо так, оця програма. Чому мільйон? Однозначно, що його буде недостатньо, але ми не маємо ще досвіду такої роботи, через те вирішили розпочати саме з 1 мільйона, ну, а можливо, в подальшому їх треба буде і збільшувати цю суму. Тобто хворі, які страждають на інші види онкологічних захворювань, не можуть отримати допомогу? Допомогу вони отримують так, як і в минулі роки. Це буде одноразова, якась невелика, ну, в невеликих обсягах, можливо, на один місяць. Але цю допомогу вони все одно будуть отримувати. Частково великий такий відсоток хіміотерапії, він проводиться в стаціонарних умовах, це якраз в умовах онкодиспансеру. Там теж вони більшою частиною покриваються за рахунок державного бюджету. Ну, а ті, які отримують амбулаторну, оце допомога саме для них. Ну, з чоловіком, який підготував документи на відшкодування витрат на препарати медичні, поспілкувалася моя колега Тетяна Ворожцова. Подивимося сюжет. Хмельничанин Володимир Вишневський про програму дізнався в міському управлінні охорони здоров'я. Ці документи були передані Сімчишину, міському голові. Він резолюцію наложив і пішло на управління, міське управління охорони здоров'я. Мені відшкодували ліками на 12 тисяч гривень. Зібравши необхідні документи, розповідає чоловік, необхідно їх подати на спеціальну комісію, яка видає договір для комунальної аптеки. Получаю договір от на цю суму, передаю аптеці Віола, вони готовлять ліки, які мені потрібно, і я частинами, звісно, протяжені року ці ліки забираю. Або зразу забираю, якщо дороговартість. Завідувачка комунальної аптеки «Віола» Ольга Кадуцька каже, в рамках програми до них за препаратами звернулося 6 осіб. Так як коштів виділяється для кожного пацієнта з урахуванням на лікування на рік, то, звичайно, пацієнту потрібен деякий час, щоб проконсультуватися з лікарем, скоригувати якісь моменти в лікуванні. Ліки ми беремо під замовлення під кожного пацієнта. Ольга Кадуцька додає, за програмою у цьому році вже відшкодовано 45 тисяч гривень. Пане Борисе, доповніть, будь ласка, от цей алгоритм дій людини, яка хоче отримати відшкодування. Так, це треба пояснити, тому що багато звертаються і в управління охорони здоров'я за роз'ясненнями. Потрібно, по-перше, звернутися до онколога, отримати консультативний висновок, який саме препарат він має отримувати. Ми підкреслюємо на тому, що це має бути консультативний висновок недавній, впродовж останніх 2-3 місяців. Для чого? Впродовж своєї хвороби у людини може мінятися лікування. І, можливо, саме той препарат, який отримував 5 років тому, зараз він вже йому не підходить. Потім написати заяву на ім'я міського голови, додати до цієї заяви ксерокопію паспорта і код, і подати цю заяву в відділ звернень громадян по вулиці Гагаріна, 3. Підкреслюю, не в управління охорони здоров'я, а саме в відділ звернень громадян. Це важливо. Так. І потім комісія розглядає ці заяви, суми в людей будуть різні, різні захворювання, різні препарати отримують. Через те однозначно прирівнювати, що в того сума більша, в того менша, це не можна. Однозначно, що 100% забезпечення теж ми не забезпечуємо. Ми забезпечуємо людину на 8, 9, 10 місяців оцей амбулаторної гормонотерапії. І після того, коли комісія відбудеться, людина отримує повідомлення чи по пошті, чи по телефону про те, що вже комісія відбулася. Прийдіть в управління і отримайте договір. Отримує людина договір, в якому вже вказана сума, на яку вона може отримати медикаменти, звертається в нашу комунальну аптеку «Віола». Чому «Віола»? Тому що в нас одна комунальна аптека, всі решта приватні. В комунальну аптеку «Віола» і отримує
ліки. А яка максимальна сума відшкодування може бути надана? Ну, наразі ми вже надали таку допомогу 24 пацієнтам. Можливо, в аптеку ще не всі звернулися, але вже комісія розглянула 24 звернення і задовольнила їх. Ну, сума від 3 тисяч десь до 15 тисяч. От в таких рамках, ще раз кажу, не можна рівняти одне з іншим. Когось обділили, а комусь дали більше. Це не від того, ми практично нікого не знаємо. Але виділяємо в залежності від потреби. Препарати різні, ціна на ці препарати різна. Тобто це залежить від висновку з онкодиспансеру лікаря і залежить від ціни? Ну, звичайно. Так. Вистачить на певний період цих грошей, але таке питання, це тільки для мешканців Хмельницького ця програма діє? Тільки для мешканців, так. Це міський бюджет і використання цих коштів для мешканців інших територій – це вже нецільове використання бюджетних коштів. На яку матеріальну допомогу можуть розраховувати онкохворі області, нам розповіла директор департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Світлана Лукомська. Будь ласка, коментар. Щодо дороговартісного лікування, або це є операційне втручання, або це онкохворі люди, які потребують додаткових коштів. Ці кошти дійсно люди мають право отримати, подавши заяву. Зразок заяви ми друкуємо, він є затверджений всіма відповідними службами. Людина їх заповняє відповідно до своїх даних. Копія паспорта, копія індикаційного коду, епікріз, який людина підтверджує стан здоров'я, розрахунковий рахунок карточки банку, куди ці кошти ми маємо перераховувати, і саме основний документ лікар має дати, тобто безпосередньо головний лікар обласного онкодиспансера дає підтвердження, що дійсно це називається консультаційний висновок, це є першочергова підстава для призначення дороговартісного лікування. В такому випадку засідання комісії відповідно до положення проходить 4 рази на рік за результатами кожного кварталу. Тобто в середньому це десь 15 квітня і до 15 числа наступного місяця по завершенню кварталу. В минулому році, до прикладу, до департаменту звернулося 1423 особи. І ця кількість щорічно росте. І, звичайно, 8 мільйонів – це не така велика сума, як кажеться, з першого разу, але саме з цього приводу ми, приймаючи обласний бюджет, рекомендуємо органам місцевої влади, ОТГ, міським виконкомам, тобто міським радам, передбачати такі видатки і з коштів місцевих бюджетів, що сьогодні зробив місто Хмельницьке і інші райони і місця області, які виділили цільові кошти для того, щоб люди могли звернутися і отримати додаткову допомогу. Ми чули, що обласна комісія засідає 4 рази на рік, тобто раз в квартал. Так само і у Хмельницькому? Щомісячно. Щомісячно. Ще одне таке питання. У Фейсбуці я побачила під офіційним повідомленням Хмельницької міської ради про виділення грошей на відшкодування препаратів для онкохворих з міського бюджету. Такий коментар. Цитую. Тамара студент пише, я просила матеріальну допомогу для тяжкохворої моєї мами, нічого ми не отримали, хоча мій лист на допомогу був підтверджений у міськраді, грошей не дали з поясненням, що їх немає. Це 2017 рік. Ви дайте спочатку допомогу тим, де ви обіцяли, там, де ви обіцяли, та запрос був затверджений. І відповідь така від міської ради. Якщо заява на матеріальну допомогу була підписана міським головою, то ви її повинні були отримати. Щоправда, через велику кількість звернень інколи затримка буває навіть 4-5 місяців. Радимо вам уточнити долю свого звернення у відділенні звернень громадян. Буває, що кошти надходять на пошту, але людина не отримує про це повідомлення і не забирає їх. Міська рада повідомила, що надходять на пошту. У сюжеті було вказано, що кошти надходять до аптеки за цією програмою. Це єдиний спосіб отримання в аптеку. Можна я прокоментую? Будь ласка. Міська рада надає два види допомоги на лікування. Є матеріальна допомога,
вона в грошовій формі через управління соцзахисту надається. І тоді оці кошти приходять саме поштовим переказом на, ну, на поштову адресу. І допомога ліками через комунальну аптеку Віога, тут людина не отримує гроші, скажімо так, готівкою там, чи переказом. Людина отримує договір, з яким в йде в аптеку і по цьому договору отримує ліки. Гроші тут, тобто конкретно той коментар, це скоріш за все-таки стосувалось матеріальної допомоги грошової. Так як цей пан розказав, що там от він прийшов із договором і там все. Так. А якщо людина, до прикладу, звернулася в попередній період, кошти будуть виділятися з цього мільйона? В попередній період це коли? Ну, в 18-му році. Ні, ну 18-й рік, бюджетний рік закритий. 18-й рік, це так. Тільки ті, хто звернувся цього року, звісно, в установленому порядку. І, чи не буде затримок з відшкодуванням витрат? Ну, поки що таких затримок немає. Я ще раз кажу, вже 24 пацієнти отримали або отримають ці договори. Ми розраховуємося з комунальною аптекою Віога, ми не розраховуємося з пацієнтами. Оплата переводиться регулярно щомісяця. І навіть якщо там затримка 1-2 дні, то пацієнти цього не відчують. Це відчує аптека. Але наша комунальна аптека мусить потерпіти, якщо затримка оцих 2-3 дні і буде. Це одноразова допомога? Людина може протягом року скільки разів звернутися? Одноразова, але вона передбачає таку термінове відшкодування, довготермінове. Тобто людина може взяти одноразово, але на тривалий час, або кілька разів, тобто такий пролонгований договір, кілька разів на рік. Тобто ми забезпечуємо не один курс, не один місяць, а забезпечуємо все-таки від 8 до 10 місяців лікування. Як контролюватиметься процес використання коштів? Ну, ми контролюємо через акти звітності від аптеки Віола, тобто якому пацієнту, що видано, на яку суму, і це ми все бачимо. А якщо от людина звернулася, це, ну, така хвороба, яка не чекає, що називається, от це, напевно, до вас, пане В'ячеславе, запитання. Ви можете давати рекомендації, що першочергово повинна людина отримати це відшкодування? Ну, власне, ці кошти, на мою думку, на сьогоднішній день існує в місті Хмельницькому програма «Здоров'я хмельничан», яка передбачає пільгове забезпечення пацієнтів певних категорій нозологічних форм хвороб, в тому числі онкологічних, забезпеченням медичними препаратами на пільговій або безкоштовній умові. Також є постанова 1303 Кабінету міністрів України, яка передбачає пільгове забезпечення або безкоштовне забезпечення пацієнтів. Саме в додатку 2, який стосується безкоштовного забезпечення медикаментів, є безпосередньо онкологічні патології, тобто пацієнти з онкологічною патологією повинні забезпечуватися в межах затвердженого бюджету. Здоров'я хмельничан, про яку ми говорили, програма, вона передбачає кошти, в ній було передбачено коштів в 6 мільйонів гривень щорічно на дані нозології. Розумієте, враховуючи, що раніше була проблематика з виділенням даних коштів, от в цьому році звернули на це увагу і от виділили як мільйон. Так, я перепрошую, є дзвіночок, будь ласка. Алло. Дозвольте продовжити. Да, будь ласка. Хочу основне. І моє бачення, що
Необхідно були дані кошти розподіляти, як це і робилося раніше. Це відповідно постанові 1303 по безпосередньо по за місцем проживання. Тобто, в нас є 4 територіальних поліклініки, є центри первинної медико-санітарної допомоги. От, і на сьогоднішній день працюють всіх 4 поліклініках лікарі-спеціалісти за спеціальністю онкологія. Всі пацієнти знаходяться на диспансерному спостереженні, і вони повинні, саме ці лікарі, проводити диспансеризацію. І саме під час диспансеризації, а це раз на місяць даних пацієнтів, лікарі-онкологи повинні надавати свої висновки, продовжувати лікувати пацієнта, чи потрібно зупиняти, переходити на іншу схему лікування. Ми говоримо саме про амбулаторне лікування. На початку звучало, чому саме дана група медикаментів... Так, перепрошую, дзвінок, щоб ми не втратили. І цей раз. Добрий вечір. Так, я хотіла запитати головного лікаря. Скажіть, а яку частину, от якщо людина онкохвора, скільки вона має сплатити за своє лікування в стаціонарі сама, а скільки можна, ну, на яку суму може розраховувати, що її компенсують? З міського чи з обласного? Ну, якщо мова... Стаціонарі має на увазі. Зрозуміло. Дякую за запитання. Якщо мова йде про стаціонар онкологічного диспансера, то диспансер надає медичні послуги в межах затвердженого кошторису. Що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо на сьогоднішній день 90%, а по деяких позиціях і 100% забезпеченість препаратами для проведення дороговартісного лікування. Про що ми сьогодні говоримо? Про хімію, гормони і імунотерапію. Ці медикаменти надаються безпосередньо для пацієнтів, які перебувають в стаціонарі. Далі пацієнт потребує амбулаторного лікування, хімію або гормонотерапії. І саме от це ми хотіли показати от на прикладі міста Хмельницького, що через бюджет Хмельницького громада повинна підтримувати своїх мешканців. Що і відбулося? Місто Хмельницький для початку виділив 1 мільйон гривень для проведення амбулаторного лікування. І, власне, на мою думку, контроль от коштів повинен не виходити через комісію. Повинно відбуватися через виписку пільгових рецептів для пільгових медикаментів. За цим переймаються відповідно до закону. Цим переймаються лікарі загальної практики сімейної медицини. Вони теж повинні, скажімо, цю групу пацієнтів проводити диспансеризацію. І переймаються онкологи на сьогоднішній день. І це би змогло набагато спростити проблематику отримання даних препаратів. І щоб пацієнти не говорили про кошти, щоб пацієнти говорили про препарати. І таким чином, коли пропорційно розкинути територіально по місту Хмельницькому, власне, керівники медичних установ, вони би бачили, скільки пацієнтів по реєстру в них хворіють, скільки їм потрібно надати тих чи інших препаратів за пільговими рецептами. На мою думку, що це зроблений перший крок. Далі, по ідеї, в наступному бюджеті 2020 року ця сума повинна збільшуватися. Були в 2016 році проведені розрахунки потреби пацієнтів з онкологічною патологією на забезпечення амбулаторної хімії і імуногормонотерапії. І це склало тоді 6 мільйонів. Сьогодні це буде невелика сума, 10-12 мільйонів. В місті бюджет більше 2 мільярдів, я думаю, можливо, в наступні роки поетапно збільшувати, таким чином зменшувати тягар з плеч пацієнта і таким чином дати можливість спеціалізованому онкологічному закладу зосередити бюджетні кошти саме на проведенні стаціонарної хімії і імунотерапії безпосередньо дороговартісною. Тому що ми на сьогоднішній день виконуємо деяку функцію соціальною, тобто або функцію умовного складу. Коли ми отримуємо за рахунок Міністерства охорони здоров'я таблітовані форми ліків, і ми вимушені виконувати функцію розподільчу. Я би, звісно, хотів, щоб лікувальна установа виконувала безпосередньо свою функцію, надавала медичну послугу. Можна я дещо заперечу?
Заперечуйте. Питання пільгових рецептів. Ну, по-перше, забезпечення ліків по пільгових рецептах згідно постанови 1303 – це прерогатива первинної ланки. Тобто мова про поліклініки і про онкологів поліклініки в даному випадку не йдеться. І наступне, чому ми проти саме по цій пільговій, по схемі виписки пільгових так. рецептів. Тому що, в принципі, по пільгових рецептах, пільговиків у нас дійсно багато, і по пільгових рецептах так. це все змішується в один єдиний кошик. Так, так. І я так розумію, дзвінок? Ні, час збігає, на жаль, панове. І через те виділити кошти конкретно для онкохворих, тоді буде, можливо, хтось буде і обділений. Так. Отже, час нашої передачі добігає кінця. Дякую всім за увагу. Нагадую, сьогодні з нами були В'ячеслав Мороз, головний лікар Хмельницького обласного онкологічного диспансеру, і Борис Ткач, начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради. Зустрінемося завтра у темі дня. На все добре.